Перше знайомство школярів з Польщі, Чехії, Словаччини та України, які приїхали до словацького містечка Зуберець в рамках європейського проекту, відбулось в місцевій школі. Це вже не перший наш досвід брати участь у подібних проектах. Цього разу ми раді вітати гостей в нашому регіоні. Приємно, що до нас завітали діти з Чехії, Польщі та України. Це дуже важливо, адже такі зустрічі стирають і мовні, і соціальні бар'єри. А ще діти отримують нових друзів. Привітали під час урочистої зустрічі наймолодшого партнера проекту з України. А до вулиці між нами привітати нового партнера цього проекту, а то є обець Люблю з України. Це для нас вперше, і нам дуже приємно зараз бути присутнім тут з нашими учителями, з нашими директорами, з нашими дітками. Це для нас, як я вже сказав, новинка, і дуже-дуже приємно, і всім дякую, всім особливо партнерам, які нас залучили до цього проєкту. Сьогодні тут зустрілись діти з 5 населених пунктів – Верхлабі та Студінець з Чехії, польського Ковері, українського села Угля та діти із Зуберець. Ми раді, що вони мають можливість поспілкуватись та розповісти один одному про свій край, свою культуру. І таку можливість ми маємо завдяки європейському проєкту, який ми реалізували в рамках Вишеградського фонду. До цього проєкту Закарпаття приєдналось вперше. Зокрема, участь у проєкті взяло Тячівське село Угля. Ідею започаткували місто Верхлабі. Це місто, яке знаходиться в Чеська Республіка, в Національному парку Криконоші. Це вже фактично кінець Карпатського регіону. І у них виникла така ідея, щоб зорганізувати всіх максимально такі регіони, де проходять які проходять по Карпатам, в різних країнах, об'єднати культуру різних країн. Це Чехія, Польща, Бещади, Словакія, Татри, Україна, Карпати. І представити культуру, загальну культуру, розібрати, презентувати от усього Карпатського хребта, який є фактично проходить через пів Європи. Наступний день розпочався зі спортивних заходів. Дівчата грали в баскетбол, а хлопці зустрілись на футбольному полі в товариських матчах. Також на дітей чекали творчо-інтелектуальні завдання. Учні повинні були підготувати цікаву презентацію свого регіону. Було створено ідею описати тему, щоб кожна школа, кожен населений пункт, які будуть представлені у проєкті, представляли свій регіон з точки зору туристичного краєзнавства. Діти опрацювали матеріал по своєму краю, по плану, який було попередньо нами записаний, затверджений. Хоч виконати завдання дітям і допомагали їх вчителі, саму презентацію школярі проводили вже самостійно. Окрім розповіді про свій регіон, його природні пам'ятки та визначні місця, учні продемонстрували також культуру та традиції своїх предків. Через тебе в сочі бита, я не смутна, але сердита, через тебе в сочі бита. На завершення заходу – обмін подарунками та дискотека. Ну, а вже в наступні дні на дітей чекала не менш насичена програма. Поїздка в гори для школярів стала однією з найбільш емоційних подорожей. Вже з верхньої станції гірськолишного витягу відкривається неймовірна панорама. В цю пору тут нерідко можна побачити, як осінь зустрічається із зимою. Адже перший сніг на високогір'ї інколи випадає навіть в вересні. Такі краєвиди, так класно, з нею сторони. З іншої тут ще осінь, так просто красиво, шикарно. Такого я ще не бачила. Це вперше. Рогачі – це рай для прихильників пішого туризму та велосипедистів, а ще лижників та сноубордистів. Тут прокладено багато туристичних маршрутів, а головне – тут всюди можна помилуватись унікальними краєвидами. Місце, де ми знаходимося, це територія Татранського національного парку, найстарішого парку Словаччини. Він був створений ще у 1949 році. Змоделювали рельєф, який ви бачите перед собою, льодовики мільйони років тому. Після того, як вони сходили, на окремих територіях залишились ізольовані місцини, де збереглась унікальна флора та фауна. Тут можна зустріти такі види тварин та рослин, які не живуть більше ніде в Європі. Найцінніше із них – сарна, символ Татр. Це унікальний вид, оскільки після льодовикового періоду тисячоліттями він розвивався абсолютно ізольовано. Унікальними видами рослин та тварин опікуються працівники Татранського національного парку. Вони й розробляють туристичні маршрути. А от про безпеку туристів дбають гірські рятувальники. Їх задача – відшукати заблукалих мандрівників та надати допомогу тим, хто травмувався в горах. У нас працює 7 гірських рятувальників, але є ще 30 добровольців із місцевих сіл, які також можуть долучитись до роботи. При потребі ми викликаємо гелікоптер. За попередній сезон ми надали допомогу понад 150 туристам. Взимку найбільшу небезпеку становлять лавини, а влітку – блискавка.
На оснащенні у рятувальників також два позашляховики, кілька скутерів та снігоходи, а ще спеціальні ноші. Для школярів провели майстер-клас, як ними користуватись. На службі у рятувальників є ще один помічник – чотирилапий. Він рятує людей, які потрапили під лавини. А це наш Ронні. Він може відчути запах людини за 200-300 метрів. Він наш великий помічник. У деяких випадках він дуже допомагає. Також познайомили дітей з історією, культурою та традиціями регіону Орава. Відвідали діти Оравський град, один з найбільш відвідуваних замків Словаччини. З'явилася ця фортеця на місці старовинної дерев'яної споруди на важливому у той час торговельному шляху. Цей замок вперше згадується в документах від 1256 року. В давні часи багато завойовників хотіли стати володарями цієї могутньої фортеці. Їх приваблювала архітектура споруди, поєднання оборонних елементів з ренесансними будівлями. Ну а завдяки цікавому розташуванню замок ще називали Орлиним гніздом. Над нами знаходяться мури, з яких на ворога виливали гарячу смолу або кидали каміння, щоб захистити замок від завойовників. А ось під цим містком знаходилась яма глибиною 5 метрів. Там внизу стояли різні гострі предмети, тож ворог, який пройшов першу лінію оборони, падав у цю яму, яку називали Вовчою. Замок складається з 3 рівнів. Найдавніший – 3-й, адже фортецю будували згори. З'єднані вони між собою вузькими сходинками. З кожного рівня відкривається чудова панорама на долину. Усюди затишні внутрішні дворики, але в палацах можна побачити старовинні меблі та різноманітні експозиції – археологічну, художню, природничу. А ще в замку створили особливий зал, присвячений фільмам, які знімали в його стінах, зокрема, про графа Дракулу. Якщо замок демонструє, як жили місцеві багато століть тому, то музей скансен старовинного села, що знаходиться в Зуборці, може повернути вже в не таке далеке минуле. Дорогою до нього зустрічає амфітеатр, побудований в формі колиби, якому вже майже 45 років. На цій сцені щороку у серпні ми проводимо фольклорний фестиваль. Сюди приїжджають фольклорні гурти не лише з інших регіонів Словаччини, а й з Польщі, Чехії, навіть Білорусі. А ще тут виступали гості з Лондона. За кількасот метрів від старовинного амфітеатру свої двері відчиняє село-музей під відкритим небом. Це наймолодше оравське село, але з найдавнішими будинками. Дерев'яні будиночки, яких тут понад півсотні, звозили сюди з усього регіону. І тут наново збирали. Є тут і унікальна старовинна церква, і давній млин. Всередині будинків збереглись меблі та предмети побуту. Ну а ремісників тут можна зустріти і зараз. Вони не просто покажуть, як працювали люди в давні часи, а й проведуть майстер-клас. Дізнатись тут можна не лише, як люди жили та працювали колись, а й як розважались та веселились, якими музичними інструментами користувались та які танці були колись популярні. Ми сподіваємось, діти побачили, якою є культура інших країн, хоч ми й знаходимося недалеко один від одного, наші традиції дещо відрізняються. Ми раді можливості обмінятися своїми культурними традиціями, розповісти про наші туристичні атракції та природні пам'ятки. Сподіваємось, діти отримали море задоволення та позитивних емоцій. Веселі розваги, подорожі, гра у боулінг та купання в басейні. Жодної миті діти не сумували. Мені сподобалася, звичайно, атмосфера. Це було дуже круто, тому що ми завели нових друзів, дуже багато, і з різних країн. Мені дуже сподобався також замок, тому що атмосфера середньовіччя, там музей був класний досить. Ми побачили, як жили давні королі, давні прислуги, і дуже класний вид замку. Ми весело провели з ними час, іменно, як виражалася, командна гра, як коли ми грали в це як боулінг. Там вони за нас вболівали, ми за них. Це було дуже красиво. Це просто неперевершення емоцій. Ну а найнеприємніша мить поїздки – прощання з новими друзями. Від такої чотириденної подорожі учасники проєкту отримали новий досвід та, головне, яскраві емоції, які залишаться на все життя.